Цей тест на те, наскільки ви вмієте спілкуватися через малювання, як людина, яка пов'язана з графікою. Наприклад, ви дизайнер, або ілюстратор, ви художник, або навіть фотограф. Давайте спробуємо. Для цього вам потрібно намалювати 6 віконечок і буквально за декілька секунд намалювати у кожному віконечці те, що я скажу, коли ставите на паузі. У першому віконечку намалюйте мені малесеньке коло. У другому віконечку намалюйте мені велике коло. Пауза. У третьому віконечку намалюйте мені коло, що падає. Пауза. У четвертому віконечку намалюйте мені коло, що стоїть. У п'ятому віконечку намалюйте мені коло в складних, важких умовах. У шостому віконечку намалюйте мені коло успіху. Пауза. А з результатом тесту підійдіть до когось з своїх друзів і запитайте, що він бачить на картинці. І якщо він скаже вам, що бачить маленьке коло, велике коло, що падає і коло, що стоїть, коло пригнічене і коло, що рухається вгору, значить, ви круто володієте композицією і значить, що до ваших робіт не потрібні анотації і пояснення.